Гуцульщина, Закарпатська, колиска української державності тут, на Закарпатті. Рахівчани не хочуть, не можуть і не будуть миритися з тим, що Гуцульщина, їх рідний край, може зникнути із карти Закарпаття. Нагадаємо, громаду днями розлютила новина про нове перекроєння карти Закарпаття субрегіонального рівня, за яким в області замість 13 районів має залишитися 5 – Ужгородський, Мукачівський, Берегівський, Хуський та Тячівський. Рахівського тут, як бачимо, немає. Тож свідома громада та влада Рахівщини і представники з різних регіонів України 11 червня зібрались на координаційну нараду, аби вчергове відстояти район та інформаційно озброїти місцевих важливістю цього питання. На сьогоднішньому засіданні Координаційної ради було прийнято також звернення звернутися до Офісу Президента України, до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України, до Закарпатської обласної державної адміністрації, до Закарпатської обласної ради, до народного депутата Василя Васильовича Петьовки та народного депутата Климпуш-Цицандзе Івана Оросіна. Ми звернулися очередний раз для того, щоб все ж таки зберегти Рахівський район. Крім того, є ряд дуже серйозних аргументів. Вважаєте, ви не вказали у зверненні, я би просив Василь Іванович, Віктор Степанович. По-перше, нам треба додати економічні показники, провести аналітичну роботу і оцінити. Наприклад, виробництво продукції, який був минулого року, і тепер як вплине негативно, коли нас об'єднають і ризики. Розвиток закладів освіти у розрізі реформи освіти. Як воно негативно вплине теж, коли центр буде так. Рахівчани ж налаштовані рішуче. Кажуть, якщо їхньої аргументованої позиції не дослухаються, діятимуть радикально. Адже утворення Рахівського району з центром в місті Рахів відповідає всім методичним рекомендаціям щодо критерії формування адміністративно-територіальних одиниць субрегіонального рівня. Значить, у нас відстань по методиці там не більше 60 кілометрів від центру, да, до крайньої точки району. У нас є 55, у нас якраз відповідає. Якщо ми говоримо, що нас об'єднуємо зараз до сусіднього Тячівського району, то у нас вже не відповідає методиці їхній розробленій Кабінету міністрів. Значить, там є за 110 кілометрів, тобто у дві сторони це буде більше 200 кілометрів. Тому це неприпустимо. Пропонується депутатам всіх рівнів і радів районної ради, місцевих, міської, сільськосередньої, сільських рад прийняти, може, трошки радикальне рішення. Якщо дозволите, я можу зачитати. Про недопустимість ліквідації Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці районного рівня. Не враховані соціально-економічні, географічні та інші особливості Рахівщини, зокрема, газодоступність, трудні кліматичні, географічні умови проживання та особливості гірського рельєфу, враховуючи численні звернення мешканців району про недопустимість ліквідації Рахівського району. У підсумку на координаційній нараді прийняли ще одне звернення до Офісу Президента України, Кабміну, Верховної Ради, Закарпатської ОДА, обласної ради та народних депутатів, аби вчергове аргументувати важливість збереження Рахівського району як окремого на карті Закарпаття. Нагадаємо, ще минулого тижня до прем'єра звернувся і народний депутат Василь Петьовка. У зверненні вказував на необхідність збереження Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці, що відповідає всім вимогам та рекомендаціям Кабміну.